хейтери, хейтери, як вам правильно? Ну, про хороше. Зараз поговоримо із Олег Карабко. Кандидат на посаду отут хотів Лохвицького міського голови. Тоді питання відразу, бо в мене трошки перемішалося. Очільник Лохвицької ОТГ і Лохвицький міський голова – це одне і те саме? Так, це одне і те саме. Ну, згідно законодавства, згідно виборчого кодексу і рекомендацій ЦВК, посада вірно називається Лохвицький міський голова. Так само, як Заводський міський голова і Сімчанський сільський голова. Щодо нашого запам'ятовуйте. О, дякую. Тоді питаннячко, я ж готувався. Тож прізвище, ні, от реально, прізвище Карабко мене от особисто вони, мені, ну, наскільки цікаво, Карабко, думаю, я в Google помощ і починаю. 1848 рік. Ого, тепер вперше згадується це прізвище і згадується в Російській імперії в Новгороді. І тепер питаннячко. Ви з родичами з Новгорода переписуєтесь? Ні. Родичів в Новгороді в Росії не маю. Ага. Прізвище наше з'явилося по, ну так, по всій вероятності фактів, що з'явилося в результаті просто описки відомого українського прізвища Коробка. Ага. Просто в якийсь період неправильно було в якійсь книгі записано. Це, ну, наша така сімейна версія, звідки взялось наше прізвище. От безграмотності тих, хто писав там. Так, да, і от так і вийшло, що тепер є династія Карабки. Так інтересно, що, ну не знаю, я дуже мало зустрічаю таких прізвищ. От Олег, Карабка, тим більше дуже запам'ятовується. Добре, про рекламу ні. Чого, ну, останні 10 років, чим займався? Живу за принципом, знаєте, як ото є, при вирахуванні трудового стажу є таке поняття, як рік за два. Оце в мене принцип по життю такий. Стараюсь прожити за рік-два роки. Займався дуже багато чим останні 10 років, учився, працював. Працював багато де, працював, починаючи від столяра, лісарем працював. І закінчуючи головним інженером, генеральним директором і так далі. Зараз я приватний підприємець, останні декілька років займаюся своєю власною справою. Сам придумав, сам розробив, сам запустив. І... А можна запитання, а чим? Це виготовлення декоративних елементів. Все, рекламу знімаємо. Да, бо якщо ссылки даєш, ну давати на інстаграм і так далі. Я зрозумів. Ну, і таке, можливо, неправильне запитання, але я задаю його всім і цікаво відповідають люди, кожен по-своєму. Чого вирішив, що саме ти пройдеш? Чого вирішив, що цікава твоя кандидатура людям у Лохвиці? Скажемо так, вирішував, чи я пройду, чи ні, будуть люди. Uh-huh. Я не вирішив, що я пройду. Uh-huh. Я вирішив спробувати. Uh-huh. Пройти. Чому вирішив іти, це, ну, дуже довго можна розказати, я думаю, пленки не хватить на касеті. Це дуже багато речей. Основне те, що я вирішив так, основний свій напрямок, що я буду жити в цьому ТГ, я планую жити в цьому ТГ довго, я хочу, щоб тут залишились жити мої діти. І для того, щоб і мені, і їм було комфортно, потрібно щось робити. Просто сидіть, ходить, займатися своєю роботою, я думаю, цього буде недостатньо для комфортного життя. Тому буду пробувати щось змінити, щось зробити. Я зрозумів, просто людина небайдужа. Я правильно? Ну, можна просто так сказати. Ну, а тоді таке питання, хто підтримує? Середовище, яке тебе підтримує? Політична партія «Рідне місто», така у нас місцева партія, полтавська партія, мабуть. Це єдина така, яка бере участь у виборів, що в нас місцева партія. Єдина Лохвицька партія, яка йде до Лохвицької міської ради. Всі остальні кандидатів подали тільки полтавські обласні організації. То так, підтримує ця партія. Є ряд однодумців. Це у нас в основному це кандидати в депутати, які йтимуть від цієї партії. 25 чоловік у нас. Вибач за несторонне питання. Жінка, діти... Так, жінка, діти. Та я не про те. Підтримую чи ні? Звичайно, що підтримую. Чекаю, чи ти дивиш. Ні, все особливо. Діти в мене, діти, донечка 7 років, 8 років, то їм взагалі це дуже цікаво. Вони поки що не дуже відрізняють поняття мера і президента, то їм це чуть ли не папа стане президентом. То вони дуже підтримують, допомагають. Я зрозумів. А є такі люди, з якими по округу ти стопудово знаєш, ну, по Лохвиці, які ти от, реальні такі кандидати, які думають, що вони пройдуть, а... Ну, реальні кандидати, конкуренти.
ну, скажімо так. Прізвище не назвеш? Я дивлюсь на це не як конкуренти. Да? У нас 7 чоловік балотується на посаду міського голови. 7? 7, так, да, 7. Я розглядаю це як це люди, які мають ту ж ціль, що і я, тільки хочуть її досягти, ну, трішки якимись іншими способами. То я б їх назвав не конкурентами якось. Ну і однодумцями важко назвати, але, скажімо так, у мене в планах не боротися з ними, а взяти ті позитивні ідеї, які вони несуть, які хочуть втілити, взяти ті методи в них і оце все об'єднати. От, скажімо, я відношусь це не як до конкуренції, не як до боротьби, ні не як до війни, це, скажімо так, ідемо, хто зробить краще, скажімо так. То й, да, ну, зрозуміло. Да, я б взагалі, це у нас зараз ввели заставу на вибори, да, 5000. 5000, да. Да. Я б замість застави заставляв би писати дисертацію на тему, як покращити життя в регіоні. З усіми розрахунками, дослідами і так далі. І якщо ти програв, цю дисертацію використовує кандидат, який виграв. Так, кстати, дуже розумна думка. І дуже це було більше того, ніж 5 тисяч застави. То, що там є такі от розробки, такі ідеї, що втілювати просто да втілювати. Мені цікаво інше. Я запутався трошечки. Але в роліку, який ми дивилися, там виборчі ролики, там завжди там, такі люди серйозні. Тут було сказано, і ми не будемо казати, що ми чесні, ми гарні, ми порядні, там було сказати, ми не будемо казати. Я просто хочу задати питання. Ви чесні, ви гарні, ви порядні? Ну, вирішувати це будуть люди, скажімо так. Ми скромні, тому не будемо таке казати за себе. Ми віримо в те, що майбутнє, теж питання, якщо ви вірите, що майбутнє буде хороше людини, люди віруючі? Так, люди ми віруючі, особливо в майбутнє. Стандартне запитання, яке задаю всім кандидатам на любу посаду. З ким із конкурентів міг би співпрацювати? Конкурентів по виборчих перегонах? Ну, скажімо так, майже всіх їх я знаю, давно з ними співпрацюю, давно з ними, з деякими товаришую дуже хорошо, то я думаю, з усіма я зміг би співпрацювати і з усіма я буду співпрацювати, того, що це політика, це знаходження правильних шляхів, правильних діалогів, щоб разом, якщо не співпрацювати, битися, воювати, то не буде і результату. Краще, я думаю, будь-якими методами намагатися співпрацювати з усім. Олег Олегович Карабка став міським головою Лохвиці. Я переконаний, що це буде. О, і тепер питання. Перше рішення на посаду на посаді міського голови, яке підписав і видав Олег Олегович Карабка. Воно буде таким. Перше, що я бачу, потрібно розробляти перспективний план розвитку громади. Перспективний не на бумажки, а реальний план на 5-10 років. Все, що ми робимо, ми повинні робити це сплановано. Коли ми зараз будуємо, ремонтуємо дах якоїсь школи, ми повинні розуміти, скільки ця школа ще буде працювати. Ми повинні знати, скільки в цьому селі дітей, двох, трьох, одного років, скільки там жінок, які ще народять через 5-10 років. Оце для цього нам потрібен план. Ми повинні розуміти, скільки в нас буде пенсіонерів через 5 років. Чи потрібно нам будувати один будинок соціального захисту, будинок престарілих, так скажемо. Чи потрібно 2-3. Нам подивитися, потрібно спланувати, скільки в нас буде молоді, скільки буде пенсіонерів, щоб розуміти, на що робити ставку. Оце першим моїм важливим кроком буде розроблення цього детального великого плану. І згідно нього будуть прийматися всі рішення, Озербайджан встановили всі плани. Хочеться запитати, а конкретно є якісь... Дуже багато тільки проєктів. Трошки не продаємо себе конкурентам. Дуже багато проєктів. Ага. По-перше, дуже гарний проєкт вийшовся в Луці із будинком престарілих, будинком малозабезпечених людей. Подібний проєкт робили. От його потрібно зробити, розкопіювати, скажімо так, на території майбутньої ОТГ. Другий важливий проєкт, думаю, це база відпочинку на території ОТГ. У нас чудова, просто чудова природа, і потрібно цим користуватися. Потрібно чи залучити інвесторів, чи самим зробити як комунальний засіб, це вже потрібно прорахувати, продумати. Ну, я вважаю, що це потрібно зробити.
потрібно робити, працювати в напрямку сільськогосподарських кооперативів. Це тільки з допомогою ОТГ ми можемо зробити ці кооперативи. Це і кучу переваг, десь не буду довго втіляти в деталі, але думаю, це потрібно робити. Потрібно, знову ж таки, про той план, що я говорю, якщо ми отак подивимося по тому плану, який буде, в мене приблизно вже є. От візьмемо Сосновий парк в Лохвиці. Сосновий парк, де половина дерев уже хворі. Де дерева через 5-10 років почнуть падати. І парк, який навіть з бюджетом міської ради ні за рік, ні за два, ні за три ми не зможемо зробити. Тобто в цьому плані потрібно розробити, що цей парк потрібно робити вже зараз. Вже зараз потрібно починати його робити, розробити. Поетапний план. Да, це хай буде 5 не вложимося, я думаю, це років 10 потрібно, але розробити це і 10 років поступово рухатися. А то ми, як завжди, дійдемо до того моменту, що там все висохне, почне падати, візьмемося за голову і треба буде 100 мільйонів, щоб його зробити. Зима прийшла неожиданно, так? Так, да, як завжди. Сніг випав у грудні. Ну, це вже конкретика. То дійсно закидають нам там в коментарях. Коментарі, нема ніякої конкретики. Шановні, є конкретика. В принципі, в мене одне єдине таке питання залишилося. Чого ти хочеш побажати виборцям Лохвицької ОТГ? Виборцям, ну, хочу побажати, ну, я думаю, це стосуватиметься ж виборів, побажання повинно стосуватись. Ну, перше, що хочу побажати, дійсно розібратися у цьому всьому напливі кандидатів. Зараз 280 кандидатів в депутати на 26 місць. Я хочу, щоб люди розібралися. Я хочу, щоб люди розібралися в системі голосування. Зараз зробили в нас таку складну систему, що, ой, я думаю, дуже багато не розбереться. І саме головне, я хочу, щоб люди зробили дійсно правильний вибір. І щоб за цей вибір вони не жалкували наступні 5 років. З нами був Олег Карабка, кандидат на посаду Лохвицького міського голови, якому я щиро бажаю стати міським головою Лохвиці. Дякую.